почуття усі там, де загубилися давно. Бачиш, тупо тільки електрони, це вікно. Не запущений, вже не той народ. Всі раз все забули, стало багато з тих кінових нот. Будівлі бачу тільки до самих небес. На полі них, як одна маленька пляма, жесть. І все часто, дивлюсь під ноги, не щоб так ненароком. Там якесь вікно не вліз. Всі шукають користь, і ведуть себе як риси. Повсюди п'яне м'ясо, бабки та їхні риси. Ну і як завжди перемогла лавешка, звісно, навколо роботи. Відчуваю, стало тісно, як дістали циклон. Або кращі клоуни, люди вже не клоні, час на бої, поки. І поки не залишили, знилимо до кінця, давай, що пустою не була твоя полиця. На канапі каналами, клік, залишаємось такими же, як клік, блік, отримуємо стіни, кік, і ще раз кік, змінити на силі, вже там віддає біль. На канапі. Все? Боже, я так розживався. Та це все фонограма була, Колька. Що? Фонограма. Скажи на пару слов до фанатів, Коля. Он аж два сидить. Ні, три, брешу, три. Три фанати Колі Шміта. Воу! Похлопали, вон. Концерт, три чоловіка і МС.